Musimy zejść szybko jakoś. Jak to zrobimy? Człowieku.
To na pewno jest na marszu. Tutaj kolega stoi, on chętnie odpowie. Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
jaki do niego przyszły. Istno każu wam, kto słuchaje moje słowo i wiruje w to, kto posłał mnie, maje życia wieczne i na sądne przychodzić, bo od śmierci przyszł życia. Omyłuj nas, Boże, po wielkiej miłości Twojej, mowy moje z Tobie wysłuchaj i pomyłuj. Gospodzie, pomyłuj, Gospodzie, pomyłuj, Gospodzie, pokój duszu sobszych rabiów Bożych, wszystkich, jaki widdały swoje życia za wilną i niezależną Ukrainę, i że prostyty się im wsiakomu progrzeszeniu dobrowilnomu i niedobrowilnomu. Sobszych rabiów Bożych, wszystkich, jaki widdały swoje życia za wilną i niezależną Polszczu, i że prostyty się im wsiakomu progrzeszeniu dobrowilnomu i niedobrowilnomu. Błogosławił w duszy ich, gdy prawedni spoczywają. Gospodzie, pomyłuj, Gospodzie, pomyłuj, Gospodzie, pomyłuj.
Mocy Bożej, Carstwa Небесного i відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного i Царя Бога нашого просим. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Боже, дух від всякої плоті ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові твоєму дарував сам Господи. Упокій душі усопших рабів Божих, яким сьогодні поминання творимо, які віддали життя своє за вільну і незалежну Україну, і за вільну і незалежну Польщу, і на місці світлім, на місці квітучим, на місці спокійнім посели їх, звідки втекла болі, спечалі, зітхання, і всяке прогрішення вчинене ними словом або ділом або помислом, як благий чоловіколюбець Бог прости, бо немає чоловіка, що жив, а не зрішив би. Ти бо один без гріха, правда твоя, правда вовіки, і слово твоє істина, бо ти є воскресення і життя, і упокій усопших рабів твоїх, якими сьогодні поминання творимо, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з безначальним твоїм Отцем, і Пресвятим, і Благим, і Животворящим твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високо преосвященіший Владико, Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами пречистої своєї матері, святих славних, всехвальних апостолів, преподобних, богоносних отців наших і всіх святих, душі рабів своїх, що полягли за волю і долю, і незалежність України і Польщі, що рабів своїх, що представилися, що по них ми сьогодні світло, пам'ять творимо, в оселях праведних їх оселить і на лоні Авраама упокоїть, і до праведних причислить, а нас помилує і спасе, як благий і чоловіколюбець. Блаженним успенні, вічний упокій подаш, Господи, присно пам'ятним рабом Твоїм, що полягли за волю і долю, і незалежність України і Польщі, і всім невинно убієним, що по них ми сьогодні світлу пам'ять творимо і сотворим вічною пам'ять. Oh!
Sława Jezusu Chrystu. Serdecznie witaję wszystkich, kto przybył tu na te symboliczne dla polsko-ukraińskich odnosin miejsce, gdzie spoczywają tlinne ostanki zachistników nie tylko Ukrainy i Polski, ale i całej Europy. Сьогодні, так само як тоді, коли вони вмирали, і ще в багатьох інших моментах історії, ворог наших обидвох націй старається нас роз'єднати, посварити, створити стіну між нами, щоб отримати користь для себе. Факт, що ми тут зібралися, поляки і українці, люди доброї волі, це доказ, що попри трагічні моменти історії, можемо об'єднатися задля спільного кращого майбутнього, майбутнього у спільноті демократичних європейських народів. Нех буде похвалений Ісус Христос. Вітам сердечно всіх панства, які прибули тутай на то символічне для польсько-українських стосунків місце, де спочивають дочесні щомтки обронців не тільки України і Польщі, ale również całej Europy. Dzisiaj, tak samo jak wtedy, kiedy oni umierali i jeszcze w wielu innych momentach historii, wróg naszych obydwu narodów stara się nas poróżnić, pokłócić, postawić między nami mur, żeby wygrać na tym jakąś korzyść dla siebie. Fakt, że zebraliśmy się tutaj, Polacy i Ukraińcy, ludzie dobrej woli, jest dowodem na to, że pomimo tragicznych momentów historii możemy się zjednoczyć dla wspólnej, lepszej przyszłości, przyszłości we wspólnocie demokratycznych europejskich narodów. W imieniu organizatorów сьогоднішніх świadkowań, a także całej ukraińskiej gromady Перемишля, jeszcze raz witaję wszystkich was, що хочете вшанувати похоронених тут борців за волю. W imieniu organizatorów dzisiejszej uroczystości, a także całej ukraińskiej społeczności Przemyśla jeszcze raz witam wszystkich was, którzy chcecie uczcić pamięć pochowanych tu żołnierzy walczących o wolność. W pierwszą czergu witaju duchowieństwo. Wysoko preoswiaszczenniszo Władyku Jewgena Popowicza, Metropolita Перемисько-Варшавського Української Греко-Католицької Церкви, Преосвященнішого владику Михайла Ковтуна, єпископа Сокальсько-Жуківського УГКЦ, який приїхав до нас разом з протосинкелом отцем Володимиром Коткевичем та іншими священниками з України. Всесвітлішого отця Митра та Богдана Степана, протосинкела Перемисько-Варшавської архієпархії УГКЦ і пароха архікатедральної парафії в Перемишлі. Witamy księdza profesora Alfreda Wierzbickiego oraz ojca Tomasza Dostatniego. Witajemy wszystkich zebranych tu wszechświetliszych odcił metratił, prepodobnych i wszechświetliszych odcił, prepodobnych monachiów i monachyń, obydwoch obradiów i wszystkich wirospowiedzań. Witajemy в особливий спосіб офіційні делегації державної і самоврядної влади з обох країн, а також представників неурядових організацій. Вітаємо щегульні офіційні делегації państwowych і самоврядових влад з обох країв, а також представителі організацій позарządowych. І вітаю генерального консула України в Лубліні, пана Василя Павлюка. І вітаю почесного консула України в Перемишлі, пана Олександра Бачика з дружиною. Вітаю голову Львівської обласної державної адміністрації, пана Олега Синютку і його заступника, пані Мар'яну Вільшинську. Вітаю депутатів
Ukraińskiej Werchownej Rady, pana Olega Bereziuka, pana Olega Lawryka, pana Tarasa Pastucha, pana Lewa Pidliseckiego, pani Irynu Podolak i pani Oksanu Jurynec. Witaju głowę Oblastnej Rady pana Aleksandra Ganuszczyna. Witaju Lwivskiego Miejskiego Głowę pana Andrija Sadowego razem z przedstawnikami Lwivskiej Miejskiej Rady i pracownikami merii. Witam zastępcę prezydenta miasta Przemyśla pana Grzegorza Hajdera. Witaju sekretarza Državnej Miżwiedomczej Komisji z uwiecznienia pamięci żertw ATO, wojny i politycznych represji pana Światosława Szeremetu. Відзначити пам'ять похоронених тут приїхали також голови і представники суспільно-культурних товариств та інших неурядових організацій обласного львівського товариства націння пан Володимир Середа, обласного тернопільського товариства націння пан Василь Мосула, обласного івано-франківського товариства націння пані Любов Гринишин, голова Львівської обласної організації товариства Лемківщина пан Степан Майкович, голова Львівського товариства Лубачівщина пан Богдан Парадовський, голова товариства Устрики пан Віктор Козоглодюк, голова головної управи ОУП пан Петро Тима. В szczególний спосіб вітаємо і виражаємо свою вдячність за прибуття нашим польським приятелям, які спирають нас завжди, зарівно тоді, коли є добре, jak i w tych trudnych momentach. Witamy zarówno naszych przyjaciół z Przemyśla, jak i tych, którzy przyjechali z dalszych okolic, z Warszawy, z Lublina, z Bielska-Białej. Jest wśród nas były minister obrony Polski, pan Janusz Onyszkiewicz z małżonką Joanną, wnuczką marszałka Piłsudskiego. Jest pani Iza Kuślińska, publicystka, pani Danuta Kuroń, wnuczka żołnierza Legionów Polskich. Pani Irena Domańska, córka jednego z żołnierzy armii Szymona Petlury. Pan dr Stanisław Stępień, dyrektor Instytutu Południowo-Wschodniego w Przemyślu. Pan Jan Bartmiński, długoletni przewodniczący Rady Miasta Przemyśla. Pani Grażyna Staniszewska, była eurodeputowana. Pan Krzysztof Stanowski, wicepremier edukacji i pierwszy naczelnik Związku Harcerstwa Rzeczpospolitej. Pan Wojciech Onyszkiewicz, jeden z czołowych działaczy KOR. Proszę wybaczyć, jeżeli zapomniałem kogoś wymienić. I na koniec jeszcze raz witaju was, wszystkich. I na koniec jeszcze raz witaju was, wszystkich zebranych, szanowni pani to panowie, що удостоїли Пикулицьке свято своєю присутністю. Тепер почнеться церемонія покладення квітів. Прошу приготуватися до делегації. Високопреосвященні владики, всечесні отці, шановні представники, керівники об'єднання українців в Польщі, шановний пане голово обласної Львівської ради, шановні народні депутати України, шановні керівники районів і міст Львівщини, шановні пані і панове, слава Ісусу Христу! Сьогодні для України є надзвичайно знаменний день. Вчора президент України цей знаменний день озвучив такою ємкою фразою великого росіянина. І звучала вона вчора на Європейській площі міста Києва дуже просто, але дуже голосно і дуже ємко. Вона звучала так: «Прощай, немитая Росія, страна рабов, страна господ». Тому що від сьогоднішнього дня ми, українці,
відчули себе міцнішими, сильнішими, а український паспорт почав важити в світі так, як хотіли би ми, щоб він важив все наше життя. І я переконаний, що з цього дня ми ще більше скинемо наші пута меншовартості, наші пута вторинності і розправимо плечі. Але ми ніколи б не досягнули цього, якщо б 100 років тому тут, на теренах сьогоднішньої Польщі, на теренах української землі не були б справжні герої, які любили Україну, які розуміли, якою важливою є захист Європи від тоталітаризму, від московського іга. І, направду, так сталося, що ці люди 100 років тому не змогли вибороти для своїх нащадків незалежної України. Так само, як і виборивши незалежну Польщу, віддали її в управління наймитам Москви комуністам. І 100 років тому українці і поляки потерпіли фіаско. І чудо на Віслі, які створили війська Петлюри і Пілсудського, напевно було більшою віддушиною для всіх країн Європи і для всіх європейських народів, ніж для самих українців і поляків. Ми через 100 років на наших східних теренах за 1000 кілометрів від Львова і Перемишля зупинили агресора. Зупинили нелюдів, які, я переконаний, якщо б дійшли сюди, то не розбиралися б, хто українець, хто поляк, а вони просто би нищили все людське, все християнське, тому що вони чужинці на цій землі, тому що ця земля для них не є абсолютно рідною. І я переконаний, що ми, покоління, яке живе через 100 років від славних героїв, повинні обов'язково пам'ятати їхній подвиг. Тому що без їхнього подвигу не було б історичної пам'яті, без їхнього подвигу не було б незалежної України, не було б вільної Польщі. І сьогодні наше покоління повинно творити іншу історію. Історію дружби, взаєморозуміння і поваги. І в цій історії обов'язково має бути місце для вільної незалежної Польщі і для сильної, модернової європейської України. І я переконаний, що ми сьогодні всі ті, хто, можливо, перший раз прийшли сюди вклонитися могилам наших предків, обов'язково понесемо до наших родин, до наших сімей правду. Правду про нашу боротьбу і обов'язково понесемо віру в нашу перемогу. Слава незалежній Польщі і слава Україні! Запрошуємо до слова голову Львівської обласної ради пана Олександра Ганущина. Слава Ісусу Христу! Присвячені владики, шановний пане голову ОДА, шановні народні депутати, пане голову міста Львова, шановні представники духовенства, об'єднання українців Польщі і особливо шановні громадяни Республіки Польща, які сьогодні тут з нами. Нас сьогодні багато. Це означає, що те, що задумовувалося і було реалізовано рік тому, не досягло свого результату. Нас значно більше, рівень нашої делегації значно вищий. І сьогодні прийшло понад 2000 людей віддати шану в першу чергу борців за волю України. Саме за волю України полегли тут і поховані, і ще дуже багато роботи треба зробити, щоб були належно вшановані, тисячі воїнів доби Петлюри. І також тут є наші герої доби національно-визвольних змагань 40-х років. І цей шлях ми пройдемо. Ми пройдемо його разом. У нас був дуже непростий вибір. Керівництво Львівщини. Бути сьогодні тут, чи бути на далекій Жидачівщині, там, де, до речі, є владика зі Стрийщини Манишин. Бо 273-й герой зі Львівщини боронить волю не тільки України, шановні громадяни Республіки Польща, а боронить незалежність цілої Європи.
на східних теренах. Але ми знаємо, що наше місце сьогодні тут. Бо тут, на жаль, також розгорнутий цілий фронт. Здебільшого інформаційний, як правило, скерований на те, щоб нас з вами, громадяни Республіки Польща, просто посварити. На догоду тим, проти кого сьогодні хлопці зі зброєю в руках стоять на східних теренах України. Наша єдність – запорука, в першу чергу, того, що ті смерті тих героїв, котрі лежать тут, були недаремно. Що ті смерті, котрі сьогодні важко, дуже важко переживає Україна на Сході, також будуть недаремні. І крок, який ми зробили сьогодні разом, один до одного, цей крок однозначно нам зарахується у спільну велику історію двох європейських країн. А ті, хто сьогодні поховані тут, борці за волю України, нехай спочивають з Богом. Слава Ісусу Христу! Запрошуємо до слова львівського міського голову пана Андрія Садового. Високопресвященні владики, почесні отці, преподобні брати і сестри, дорогі наші друзі поляки, українці, шановні керівники обласної влади зі Львова, шановний пане міністр Нишкевич з дружиною, шановні депутати Верховної Ради, обласної ради, дорогі люди доброї волі. Слава Ісусу Христу! Здобувши незалежність, ми говорили правильні слова, молилися, але ми були в літургічному сні. І 3,5 роки тому назад цей сон припинила війна. Сьогодні ми чи не щодня ховаємо в Україні наших новітніх героїв, які вмирають за волю всіх людей доброї волі. Сьогодні ми набагато краще розуміємо тих наших героїв, які вмирали за наші землі 50, 100 і більше років тому назад. Тут багато лежить героїв. Вони всі хотіли миру, вони хотіли добра для своїх сімей. Так не сталося. Сьогодні ми, українці, в великому боргу перед тими нашими співвітчизниками, які живуть по всій планеті, які живуть тут, в Польщі. Ми в боргу перед тими, хто віддав своє життя, перед пам'яттю. Ми повинні бути сильною країною. І сьогодні прийшов той час, що ми повинні дбати за кожного сина і за кожну дочку українського народу по всій планеті. Щоб в світі всі знали, що якщо когось з українців будуть ображати, повстануть тисячі. Я в це вірю, і наш священний обов'язок робити це кожного дня, щоб ми жили в сильній, потужній країні, яка буде мати сильних і добрих сусідів. Я всім сьогодні дякую, хто так чисельно сьогодні приїхав. Я бажаю вам всім добра. Слава незалежній Польщі, слава Україні. Дякую. Просимо о забранні голосу пана міністра Януша Онишкевича.
Ekscelencje, szanowni zebrani. Przyszliśmy dzisiaj tutaj po to, ażeby pokazać, że pamiętamy o tych, którzy na tej ziemi w tej chwili spoczywają. Ale nie chodzi tylko o nich. Chodzi przede wszystkim o to, żeby pamiętać o sprawie, za którą oni walczyli. A była to sprawa wcale niebagatelna. Była to sprawa bowiem wolności Ukrainy, ale także wolności Polski. A także w ramach tej walki, przeciwstawianiu się tej wizji, którą tak wymownie określił Trocki. Mianowicie, że po trupie Polski idziemy do Europy. Idziemy, żeby budzić rewolucję komunistyczną w całej Europie. Kiedy szliśmy tutaj, ja usłyszałem spośród stojących obok ciarsko i bojowo wyglądających młodych ludzi pieśń Mazurek Dąbrowskiego. I wkrótce było można słyszeć ten polski hymn narodowy także z jakiegoś głośnika. I to dla mnie była rzecz zupełnie zdumiewająca. Bo o co właściwie w tym chodziło? Czy chodziło o to, żeby przeciwstawić wolność Polski wolnej Ukrainie? No jeżeli ktoś tak myślał, to tym samym jakby negował to, co było osią polskiej polityki międzynarodowej i co tak trafnie sformułował Józef Piłsudski, kiedy w Winnicy powiedział po raz pierwszy: nie ma wolnej Polski bez wolnej Ukrainy. Po nim powtarzano to wielokrotnie. Powtarzali wszyscy znaczący politycy wolnej Polski. Powtarzał także prezydent Lech Kaczyński. W związku z tym nie sposób zrozumieć tego rodzaju demonstracji. Ale pamiętajmy o tym, że ci, którzy zginęli, to nie tylko powinni być pamiętani ze względu na swój heroiczny czyn. Pamiętani nie tylko za to, że walczyli, nie tylko za to, że ukraińskie groby są i na Ukrainie, i pod Zamościem. Ale musimy także i pamiętać o tym, że naszą przyszłość musimy budować na wspólnym jakimś fundamencie, na wspólnych wartościach i wspólnych, niebagatelnych przecież dokonaniach. Są oczywiście problemy, jak między każdymi sąsiadami, między Polakami i Ukraińcami jest wiele tragicznych momentów, ale nie one powinny decydować o tym, jaka będzie nasza przyszłość. Bo trzeba powiedzieć dosyć jasno, że albo będziemy budowali tą przyszłość wspólnie, albo nie będziemy jej mieli wcale. Trzeba powiedzieć tym, którzy właśnie przeciwko wolnej Ukrainie się jakoś wypowiadają, albo bezpośrednio, albo w rozmaitych tylko insynuacjach. Czego oni chcą? Czy chcą, żeby nowy Związek Radziecki się pojawił w Medyce? No, to tak nie można. I w związku z tym trzeba mieć świadomość, że tam, w Ługańsku i w Donbasie, Ukraińcy walczą nie tylko Ukrainę. Ukraińcy walczą o Polskę i Europę. Pamiętajmy o tym. Zapraszam do słowa głowę Objednania Ukraińców w Polsce, pana Petra Tymu. Wysoko Preoswiaszczeni Władyki, Wszeczesni Otci, Panowie i Panie Deputowani, Szanowni Goście i Gospodarze przede wszystkim tu w społeczności ukraińskiej z Przemyśla. Jeszcze dawno Ukraińcy i Polaki zostryły się w Aleksandrowi Kujawskom, gdzie podobny kurhan stoi, gdzie pochoroneni ukraińscy wojaki, wojaki Ukraińskiej Narodnej Republiki, jaki pomerły w taborze internowania, czy pisła internowania i nie doczekały niezależnej Ukrainy. Сьогодні зустрічаємося на могилі в подібному місці, в Пікуличах, де від 20-х років 20-го століття українці вшановували борців за волю України і, так як ми тут чули, за волю Польщі і за волю також Європи.
Чому прикликав я ці два місця? Бо ці два місця показують, що коли є згадувані люди доброї волі, коли місцеве самоврядування, громадські організації, влада двох країн не лише декларує волю співпраці, але й реалізує, ми відбудовуємо місця пам'яті, руйновані в часи комунізму, зустрічаємося на могилах, згадуємо історію, але також посилаємо сигнал до сучасних і майбутніх поколінь. І за це, думаю, в цьому місці варто нам подякувати перш за все Перемиській громаді, яка в 90-ті роки, після років комунізму, відновила це кладовище. І подякувати тим, які не дали залякатися в минулому році і спричинились до того, що ми сьогодні тут є так чисельно, в так позитивному настрої, що вшановуємо наше історичне минуле Поляків і українців, але також говоримо про співпрацю, говоримо про європейську перспективу Польщі і України. Дякуючи особливо львівській владі, Львівської області, львівським громадським організаціям, хочу також згадати ці оплески з перед року, коли на цьому місці складали вінці представники польської громади. Як бачите, в цьому році є їх більше, бо стара польська приказка говорить: приятелів пізнаємо у біді. Наша громада, Україна, знайшлись у біді. Вони, очевидно, різні, ці біди, про них згадувалося. Натомість те, що з нами тут є поляки з Варшави, Кракова, Любліна, Бєльська, Подласького, різні покоління, люди різних досвідів, представники польської опозиції, науковці, громадські діячі, це доказ, що в українців є хороші друзі. І прошу тим друзям ще раз, ми вже раз подякували оплесками, подякувати. Шановні Państwo, в 2018 року Polska będzie świętowała stulecie swojej niepodległości. Ale także w 2018 roku przypada rocznica 4. Uniwersału Ukraińskiej Republiki Ludowej. Dokumentu, który był początkiem budowania państwowości ukraińskiej na ziemiach centralnej Ukrainy. Ja myślę, że w tym miejscu zebrani przedstawiciele samorządów, parlamentu Polski, Ukrainy, organizacji pozarządowych, mediów, powinien pójść czytelny sygnał, że my tutaj zebrani postulujemy, by te uroczystości znalazły, tak jak mówi się na Ukrainie, wspólną toczkę zetknięcia, wspólny mianownik, ponieważ zarówno stulecie niepodległości Polski, jak i stulecie 4. Uniwersału Ukraińskiej Republiki Ludowej to jest wydarzenie z historii, które powinno i może budować perspektywę współpracy polsko-ukraińskiej na przyszłość. I o to z tego miejsca apeluję i proszę wszystkich zebranych, by w tym duchu działali, byśmy w 2018 roku byli bardziej zorganizowani, bardziej zjednoczeni i mądrzejsi o to dzisiejsze nasze spotkanie, że to dzisiejsze nasze spotkanie niesie dla nas pozytyw, że jednak można, że jednak nie udało się naszej społeczności zastraszyć, ale że znaleźli się ludzie dobrej woli na różnych szczeblach władzy w Polsce i Ukrainie, którzy nam w tym pomogli. Wieczna ja pamięć herojom pochoronionym na Pikułyczach. Дозвольте, що на завершення цієї нашої спільної
молитовної ходи, як місцевий господар, зложив щиро подяку всім присутнім. В першій мірі дуже дякуємо за приїзд для Владики Михайла. Владико, ви як головний капелан Збройних сил України є тут, де саме не маєте бути, бо тут є поховані найкращі сини України, які віддали життя за її волю. За цей жест приїзду тут, за Боже Слово в катедрі, так глибоке і мудре, щире вам спасибі. Дякую вам, що з вами переїхали. Дякую, що з нами приїхали священники, які на щодень є задіяні, так я говорив, в катедрі, в таких кризових точках, а серед них тут отець Володимир, капелан в зоні АТО, який не раз виставляв своє життя на пробу. Дайте йому оплески. То так, прошу. Отче, ім'я ваше? Отець Михайло II, бачите, капелан зоні АТО. Дякую вам, отці, що ви ділаєте. Цього видно, бо він в уніформі, а отець, так що я не міг розпізнати гарно. Бардзо сердечно дякуємо обласним księжам. Szczególne podziękowanie należą się dla ojca Tomasza. Ojcze, i ojciec był tutaj wśród nas wcześniej, kiedy modliliśmy się za ofiarę akcji Wisła, jest dzisiaj. To jest takie bardzo wymowne. I za ten gest i bliskość i modlitwę wspólną naprawdę serdecznie Bóg zapłać. Również dziękujemy dla księdza profesora Alfreda Wierzbickiego, profesora etyki Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, który dzisiaj jest również z nami. Ten profesor Alfred ma cięty język. Już w jednym wywiadzie potrafił zająć swoje stanowisko, które nie zawsze było zgodne z opinią ogółu. Za taką swoją nieprzeciętność, za to, że jest ojciec dzisiaj znaczący z nami. Dziękuję bardzo. Naprawdę. Dziękuję wszystkim naszym ojcom, jakie załyszyły swoje parafialne obowiązki i w cały dzień na sprawdzi wyjątkowej dla Peremyśla, wie. Wy mogli nie przyjechać. Skazać, że mają swoje obowiązki. Założyć nas samych. My by piszły, ale byłoby waszcze, duże, bardzo waszcze. Tomu wasza prysutność jakoś tak dodała nam sył, okryła nas, że my mogli poprzez ocej kordon policji bezpieczno tu przyjty. Ja mam nadzieję, że przez rok tego kordonu nie będzie potrzebno. Ja mam nadzieję, że bardzo na kraszcze zmieni się. Drogi bracy, jaki przyjechał z Ukrainy, wyznaję te Polszczut. Polszcza nie jest taka, jak baczcie i tutaj w Peremyślu. Ona jest zupełnie inna. Nasza jeparchia, to od Karpat po Westywo-Bałtyckie, po Warmii, po krainu Mazur i Warmii. Ja teraz często na różnych parafiach, osobowo w tym czasie, gdy mają różne jubilei. Wsiudy jest władza, wojewoda, widmarszałka, burmistrza miasta, czy prezydent, deputaty. Nie ma takiego, że nie ma. To jest normalność. Ja wierzę, że taka normalność w końcu także i będzie tu w nas. Zawanuj.
Do następnego razu.